там буде існувати і фтизіатрична служба, і хоспіс як заклад, і виїзна бригада паліативної хоспісної допомоги. Наскільки я знаю як депутат обласної ради, що обласний протитуберкульозний диспансер, він скорочується, але не закривається повністю. Тобто фтизіатрична служба залишається. Мова йде про те, що стаціонарну допомогу надають спеціалізовані заклади на рівні області для важких хворих з відкритими формами туберкульозу, з деструктивними формами. А наш заклад буде проводити амбулаторне лікування тих, які не потребують стаціонарного.